Мої вітання. Час новин на телеканалі «Лтава». Коротко про головні події. 150 призовників урочисто відправили на службу з обласного збірного пункту. До кінця листопада до військових частин з області повинні прибути 540 юнаків. Без вікон і без грошей. На Полтавщині віконні шахраї ошукали своїх клієнтів на суму понад 300 тисяч гривень. Близько сотні постраждалих вимагає правосуддя. Луганщина – земля українська. Книгу під такою назвою презентував письменник, доктор філологічних наук Олексій Неживий. 300 мільйонів гривень – вартість реконструкції головної розв'язки автомагістралі державного значення М-22 у напрямку Полтава-Олександрія. Кошти з держбюджету направлять на капітальний ремонт двох мостів та реконструкцію відрізку дороги М-22 від кордону Кобиляцького району до Кременчука. За інформацією Полтавської облдержадміністрації, ремонт триватиме до 20 листопада цього року. Нагадаємо, реконструкція іншої магістралі Київ-Харків-Довжанський призупинена, адже в «Укравтодорі» розірвали контракт з італійською фірмою «Тодіні». За словами начальника служби автодоріг Володимира Трояновського, магістраль М-22 ремонтують за сучасною технологією, а саме на знятому підґрунті зробили бетонну основу. Этот бетон накрывается верхним шаром защитным асфальтобетона. И только после этого будет еще один верхний слой асфальта, который уже, грубо говоря, защищен, называется ЩМА, который уже с специальными добавками, с эмульсиями, защитным от воды. Так как эта дорога является стратегически важным, она стоит в Министерстве обороны под грифом «стратегическая», потому что... Скажем так, что в прошлом году, наверное, в связи с АТО, в прошлом году интенсивность движения была до 100 машин, сейчас до 500. Ее фактически раздавили, ее нужно делать, и делать нужно не первой, не второй категории, как она сейчас, а именно первой, двухполосной, ну и со всеми развязками. 150 призовників урочисто відправили на службу з обласного збірного пункту. Їм уже присвоїли перше звання солдат та визначили, до яких військ потраплять хлопці. Більше про це дивіться у сюжеті. Півтори сотні призовників із різних районів Полтавщини зібрали в обласному збірному пункті. Вони стали солдатами і відтепер почалася їхня служба в армії. Залежно від освіти, хлопці проведуть там рік або ж 18 місяців. У мене всі служили, два брати служили, батько, дід служив, а що я, не такий чи що? Іду служити і я. Треба бути до всього готовим. Всі служили, а я теж хочу знати таку життя. Ну, я взагалі хочу служити срочку, 18 місяців, а потім по контракту далі. Ну, те, щоб страшно, додому просто, якось непривично, що півтора року до мене буде, якби такого страшного немає. Родичі призовників небагатослівні. До армії своїх близьких проведжають із тривогою та сумом. Дуже важко, не хочеться. Та дають останні настанови солдатам перед від'їздом. Бережіть себе, дружбу, військове товариство. Не пропускайте самі і стримуйте товаришів від вчинків, які не гідні високого звання солдата. На службу солдатів проводжали із військовим оркестром, благословенням від священника та побажаннями вдалої служби. Свою підготовку продемонстрували вихованці військово-спортивного центру «Воїн». Загалом під час осінньої кампанії до призовних комісій викликали більше 9 тисяч жителів області. Найбільша явка була у Хорольському, Чорнухинському, Семенівському, Диканському та Козельщинському районах. Служити підуть понад пів тисячі полтавців. 540 юнаків в жовтні місяці, в жовтні листопаді, повинні побути до військових частин. 330 чоловік Збройних сил України, 170 чоловік Національна гвардія, інші військові формування – 40 чоловік. До слова, під час весняної призовної кампанії на строкову службу призвали понад 600 жителів Полтавщини. Ірина Соляник, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини. За минулу добу в зоні антитерористичної операції російські окупаційні війська 57 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. 44 випадки зафіксували на Маріупольському напрямку, 3 на Донецькому та 10 на Луганському. Подробиці від речника з питань АТО Віктора Шубиця. Бойовики обстрілювали з кулеметів великого калібру, гранатометів та стрілецької зброї укріплення Збройних сил України поблизу
та Лаківки, Павлопіля, Гранітного, Красногорівки та Мар'їнки. А у Водяному, Лебединському та Широкіному вкотре було застосовано вогонь ствольної артилерії калібру 122 та 152 мм, мінометів калібру 82 та 120 мм. На Луганському напрямку з боку ворога відбулось 10 випадків порушення режиму припинення вогню. По українських позиціях противник відкривав вогонь в районах Попасної та Оріхового з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. А в Новозванівці і Кримському підрозділи Збройних сил України було обстріляно з мінометів 120-го калібру. Так звану дорогу смерті у Супрунівці почали облаштовувати. Відтепер на аварійно-небезпечній ділянці з 331 по 333 кілометр траси Київ-Харків працюють спеціальні освітлювальні світлофори. Нове обладнання встановили над двома пішохідними переходами. Два комбінованих світлофори запрацювали цього дня у Супрунівці. Відтепер місцевим мешканцям переходити дорогу вночі стало безпечніше. Ще кілька днів тому перехід дороги цим перехрестям загрожував життю, особливо в темні часи доби. Нині тут встановили спеціальний світлофор. Його безперервне жовте миготіння попереджає водіїв. Увага, зебра! До того ж, пішохідний перехід підсвітили. В Супрунівці ми зробили вітчизняного виробництва світлодіодний ліхтар, який в темну пору доби освітлює, прекрасно освітлює пішохідний перехід, а також попереджає водіїв про небезпечні умови тим, що здійснює жовте миготіння. 100 тисяч гривень витратила служба автомобільних доріг на освітлення двох небезпечних перехрестів у Супрунівці. Також на аварійній ділянці облаштували тротуари та демонтували шпунтове огородження. Це тимчасові заходи до того, коли відновиться реконструкція. Тут буде найбільш безпечні умови для пішоходів, тобто влаштований підземний пішохідний перехід. Що думають місцеві мешканці про нововстановлене світлове обладнання? Ми опитали тих, хто переходив або й перебігав перехрестя пізно ввечері. Незадоволені нам не трапились. І довольні підсвітки? Так, звісно, хоч може будуть останавливатися тепер машинки. Чи задоволені, що зробили? Так. А раніше як було? А раніше не могла перейти. Задоволена. Чим більше світла, тим веселіше. Особливо ввечері і весени. Ще два роки тому рух на дорозі Київ-Харків у Супрунівці був безпечним. Ситуація змінилась, відколи магістраль почали реконструювати. Один напрямок руху перекрили, а освітлення демонтували. У вересні договір з фірмою-підрядником розірвали і ремонт призупинили. Тендер на відновлення робіт планують оголосити наступного року. Анна Штетьова, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини. Без вікон і без грошей. На Полтавщині віконні шахраї ошукали своїх клієнтів на суму понад 300 тисяч гривень. Обіцяли встановити металопластикові вікна у кредит. Зробили заміри, отримали гроші і зникали. На гачок псевдопідприємців потрапляли переважно пенсіонери. Близько сотні постраждалих вимагає правосуддя. Якісні зі знижками, а то й на виплат. Протягом року у Полтаві шахраї наживалися на встановленні вікон. Взявши гроші від клієнтів, годували їх обіцянками, а потім зникали. Ошукані пенсіонери звернулися до суду. Мати у квартирі нові металопластикові вікна пенсіонерка Галина Васильівна мріяла давно. В одній з віконних компаній жінку умовили відразу укласти договір. Каже, що погодилася, бо запропонували безвідсотковий кредит. У них в офісі сидів сотрудник кредиту «Акцентбанк». Я взяла кредит, виплатила цей кредит, але по цей день вже пройшло більше року, ні вікон, ні грошей. Нових вікон не дочекалися інші пенсіонери. Люди почали телефонувати на номери фірми, вказані в договорі. Працівники компанії переконували – все зроблять, потрібно лише оплатити повністю замовлення. Потім і взагалі зникли, розповідає ошукана пенсіонерка Софія Арсентіївна. Обіцянки дуже, я ж кажу, ті самі, що то завод не робить, того немає. А тоді, я ж кажу, в останнє время стали взагалі збігати, на телефони не стали відвічати. За адресою, вказаною на візитках, за словами Софії Арсентіївни, підприємство працювало недовго. Офіс фірми, яка обіцяла людям металопластикові вікна в кредит, знаходилася ось тут. Нині це приміщення орендують інші приватні підприємці. Востаннє працівників віконної фірми лікар-ветеринар Сергій Корсун говорить, бачив 2 місяці тому. Його клініка у тому ж будинку, де раніше був офіс фірми «Примари». Вічно від неї тут ходили люди, які займалися рекламою. Навіть у нас під клінікою стояли з рекламками, що купити дуже дешево вікна. Ціна була низька,
І ну, мене насторожило те, що у них профіль був маловідомий. Ну, в інтернеті я його не знайшов. У поліції, куди зверталися ошукані люди, лише від одного шахрая зареєстровано близько 70 потерпілих. Загалом їх ошукали на 372 тисячі гривень, зазначає правозахисник Олег Передерій. Як з'ясували ми в банку, що банк на 50% менше коштів перераховував підприємцям. Тобто це була не розстрочка, а це було вводили в оману самих споживачів і, по суті діла, кредит давали під 40-50% річних. Працівник фірми, обвинувачений Артем Штепа, про оборудки з людськими грішми розмову уникає. На засіданні суду свою вину визнав частково. Адвокат Сергій Андрієнко говорить, у діях його клієнта злочину немає. Він був зареєстрований фактично на прохання своєї керівниці, там громадянки Мух, яка також була приватним підприємцем. І на його ім'я було укладені, вкладалися договори з клієнтами, але фактично кошти, як і інші приватні підприємці, які працювали у Мухі, вони передавали їй. Засідання Ленінського районного суду перенесли на 22 листопада, аби допитати свідків. Ольга Боцула, Олег Бондаренко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини. Працівників апеляційного суду Полтавщини вчили накладати пов'язки, шини, робити штучне дихання та непрямий масаж серця, а ще надавати першу допомогу при переломах кінцівок і зупиняти кровотечу. Загалом такі навички можна освоїти за кілька днів, запевняють волонтери. Вони ж і тренери громадської організації «Барі». Та юночку, на щіку, на ближню, на щіку, на ближню. Ірина показує, чому навчилася за кілька годин тренувань на курсах до медичної допомоги. Каже, нині такі знання конче потрібні. У мене є маленька дитина, і зараз неспокійний час, і взагалі в Україні, я думаю, що це буде корисно мені щодня. Більшість слухачок – жінки. Керівник апарату Наталія Мокарєва розповіла, що в них був випадок, коли у відвідувача стався епілептичний напад. І лише одна людина надала допомогу. Працівники апарату суду кожного дня працюють з відвідувачами суду. От, і тому надання до медичної допомоги, практичні знання їм конче необхідні. У програмі первинний огляд, допомога при кровотечах та серцевому нападі, а ще штучне дихання та непрямий масаж серця. Опанувавши теорію, практика на манекені. Нині в Полтаві кілька груп, які навчають до медичній допомозі. Є такі уніфіковані програми, які розділені на три рівня. Просто для пересічного громадянина, який хоче навчитися для себе до медичну допомогу, є там, скажімо, для силових структур і для рятувальників. Для працівників апеляційного суду заняття проводять вперше. У майбутньому кількість груп планують збільшити. Юлія Кравець, Дмитро Панченко, Полтавські телевізійні новини. І наш анонс. Чи до щороку на Полтавщині горять торфовища. Виходили, плакали і боялися. Метрів має 200, берег і хата. То страшно ж було. Уже горить, але воно вітер сильний, і верба горить, і летять іскри прямо на город, і недалеко хата, а хата вкрита очеретом. В пожежі згорає не лише екосистема, а й мільйони гривень. Проблема полягає в тому, що зовсім відсутня вода поряд. Тому на такій відстані, як 4 кілометри 800 метрів, ну, за мою битність ми ще на таку дальність воду не подавали. Хто рахує збитки і хто несе відповідальність за понівечену природу? Про це у черговій програмі журналістських розслідувань «Правда», що вийде в ефір на телеканалі «Алтава» 19 та 23 жовтня о 19:30. Луганщина – земля українська. Книгу під такою назвою презентував полтавцям письменник, доктор філологічних наук Олексій Неживий. Це збірка літературно-краєзнавчих нарисів, присвячених великим українцям. Їхня творчість і громадська діяльність багато в чому і досі визначають національну самовідданість, самосвідомість співвітчизників.
Найбільше розділів присвячено літературним геніям, а велика вступна стаття розкриває літературні традиції Луганщини, які беруть свій початок, доводить науковець, ще зі слова у полку Ігореві. Серед імен у цьому збірнику – поет Володимир Сосюра, родом із Лисичанська, очільник гельсінської спілки Микола Руденко, родом із Юрівки, що під Алчевськом, Григір Тютюнник, який хоч і народився на Полтавщині, та Луганську землю вважав рідною і там написав перший україномовний твір. І нарешті про більш сучасних нам лауреата Шевченківської премії Василя Голобородька і письменників Івана та Надію Світличних. Статті українці, які що? Нас вчать бути українцями. А їхнє коріння де? На Луганщині. Головний меседж автора, який і сам є переселенцем, що вільно читається між рядків, культури і мови не можуть ворогувати. Якщо не втручається політика, вони завжди мирно співіснують і взаємозбагачуються. Це крок до руйнування шкідливого стереотипу про денаціоналізований Донбас. Мови і культури, вони не воюють, не конфліктують, вони взаємоіснують, взаємовпливають. Правильно чи ні? Така природа їхня. В духовності головна домінанта – любов. І тому і головна домінанта оцієї книжки – це любов. Книга адресована насамперед вчителям і учням Луганщини. Втім, розрахована на широке коло читачів. Це не сухий виклад фактів, а цікава, подекуди навіть захоплива, краєзнавча розвідка. Книга існує ще як електронне видання, що відповідає усім нормам і вимогам авторського права. Окрім, власне, тексту, містить аудіо і відеозаписи, багато фотографій, ілюстрацій. І про спорт. На стадіоні «Динамо» відбувся черговий матч чемпіонату Полтави з футболу. У поєдинку зійшлися команди «Атака», «Автотранс» та «Подол». На 15-й хвилині матчу гравці «Подолу» забили гол. Їхні противники зрівняли рахунок до кінця першого тайму. У другій 45-й хвилинці футболісти «Подолу» забили ще два м'ячі. Наприкінці матчу гравець «Атака» «Автотрансу» реалізував пенальті. У результаті команда поступилася «Подолу» з рахунком 2-3, повідомляє «Полтавщина Спорт». Ця інформація завершує випуск новин. Вдячна вам за увагу. Побачимося. Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 3 морозу до 2 тепла, а вдень 4-9 градусів тепла. У Полтаві вночі від 1 морозу до 3 градусів тепла, а вдень 7-9 з позначкою плюс.